Доброго ранку всім, хто приєднався до Суспільного. В ефірі новини. Сьогодні вівторок, 3 квітня. На цю годину знаємо про таке. Різке потепління, сніговий березень чи прорахунки в проєктуванні дороги. У Чернігові аналізують наслідки підтоплень. Приватний сектор у мікрорайоні Бобровиця одним із перших відчув ріст рівня води у малих річках. Там потекла дорога. Наші журналісти бачили. Венеція у Чернігові. За лічені години весняного водопілля вода залила вулиці мікрорайону Бобровиця, пішла у двори і погреби людей. Ці кадри знімали жителі вулиці Бжеського у неділю 1 квітня. Близько 2 години дня вода підступила до подвір'їв, надвечір стояла у хлівах і погребах. На швидку руч люди самостійно майстрували дамби, рятували худобу і відрами вигрібали воду з льохів. Пішла вода буквально за 10 хвилин. Затопила шахту, прорвало шахту. Дві шахти наповнились водою. Пішла поза домом, по цій стороні і в підвал просочилася. От замощували усе в підвал. Вода набрала такий рівень, що одна кирпичина хати осталася, а остача все пішло, все, бачите, все залито водою. Скільки могли, ось підвал. Із підвала пішла вода у хату. Ось сюди вже такий рівень вода набрала. Ми визвали МЧС. О, МЧС подивились, каже, поки рівень не спаде води, у вас нічого не буде. Оце все у воді стояло, ми цілу ніч витягували воду. Виставлялось, бачите, ляда мокрая. Вода, що прибувала, змила нову дорогу, прорвала старе русло рівчака, і лише після цього її рівень почав спадати. Наблюдається перелив води в тому місці, де ми сітку рябицю знімали. Вот. И, в принципе, ситуация контролированная. Сейчас наше подразделение уже по домовладениям непосредственно откачивает воду там, где нету потока с улиц. Помалу, оговтуючись після неспокійної ночі, місцеві жителі підраховують збитки. Підозрюють, вода пішла у двори через минулорічний ремонт дороги. Ця ситуація, вона повинна була случитися, тому що коли в прошлом году і в позапрошлом году здесь делали дороги, вони повысили здесь верхню часть дороги, і поэтому все здесь случилося. Другого здесь не треба було ожидати. Такого б не було, якби була правильно спланірована вулиця. Такого б не було, такого потопа. 30 років ми вже тут на місці живемо. Люди по 40 років живуть. Такого трагедії ніколи не було. І хто нам оце возміщить? Хто? Ми просимо, якщо ви не можете самі, значить, визивайте служби, порядочні служби, щоб вони могли нам допомогу предоставити, а не так, як страдати. Нам треба якісь строчно приймати міри, тому що це ж не виход. От уложили гроші, зробили дорогу. Хто за її понесе відповідальність, хто возмістить ці вбитки. Суспільне звернулося за коментарем до управління житлово-комунального господарства міської ради. Чи були порушення під час проєктування? Там пояснили, почали перевірку. Зокрема, вивчають документацію і планують виїхати на місце підтоплення. До рекордної повені 1970 року ще далеко, запевнив заступник начальника Деснянського басейного управління Вадим Потапенко. Тоді у пік водопілля вода піднялася до позначки 9,5 метрів над нулем поста, але досить швидко почався і зворотній процес. Міжнародний день дитячої книги відзначили у Чернігові. З цієї нагоди в обласній бібліотеці для дітей провели флешмоб за участю своїх юних читачів. Школярі, тримаючи в руках кожен свою літеру, вишикувалися в рядок. Так, щоб в результаті вийшла фраза «Ми любимо читати». Ми любимо читати! Таке свято вже стало традиційним. Його відзначають у всьому світі щороку 2 квітня, у день народження великого каскаря Ганса Крістіана Андерсена. За словами заступника директора обласної бібліотеки для дітей Галини Вечерської, такий флешмоб відбувся у різних куточках Чернігівщини. Цим флешмобом ми хочемо привернути увагу до дитячого читання, до книги і до бібліотеки. І все це для того, щоб наші дітки приходили до бібліотеки і читали. Після флешмобу школярів поближче познайомили з тим, як облаштована бібліотека. Хтось із дітей тільки починає знайомитись книгами, для когось книжка – давній друг. Я ходжу інколи в бібліотеку, там беру книжки і читаю, і приношу на наступний день, я все прочитаю за день. Я читала недавно «Мудру дівчину», мені дуже сподобалось. І ще я люблю Поліана, Том Сойер і Бекі. Окрім флешмобу, на дітей також чекали огляди найкращих дитячих книг, літературна година та лялькова вистава.
На цьому все. Наступний випуск новин о 13:30. Допомагайте нам бути оперативними і достовірними. Розповідайте про те, що бачите. Тим часом ранок на Сіверцентрі триває. У студії на вас уже чекають наші ранкові ведучі. Тож не перемикайтесь, буде як завжди цікаво.